Привіт-привіт, з вами Андрій Бочук. І я зараз знаходжуся в Манхеттені. У мене сьогодні день роботи з Манхеттена. І про що я хочу сьогодні поговорити, це який вже четвертий епізод «Бізнес в США». І про що я хочу поговорити, про офіси, про те, як, де і як можна зняти офіс в США для свого бізнесу. Так як в мене бізнес з дому, тобто я можу працювати навіть з кафішап, тобто Starbucks, з Dunkin' Donuts, де є інтернет. Але, чесно, я пробував працювати з таких місць, і інтернет нестабільний, місць завжди немає. Тому я працюю з Coworking Space. Вони стали дуже популярними, що в США, що за кордоном, в Україні, в інших країнах. І я хочу розказати про Coworking Space, де я працюю. Він називається WeWork. Це одна з найбільших організацій. Вона є по цілому світу. І я розкажу, скільки воно коштує і які є benefits. Тобто я плачу $45 в місяць. Це membership. Я вибачаю, що щось дуже сильно гудить. Так от, я плачу $45 в місяць, мені дають 2 кредита. За 2 кредита можна один раз в місяць. Тобто за 2 кредити я можу зняти робоче місце на один день. Якщо мені потрібні додаткові кредити, $25 за кредит, тобто $50 потрібно в день, щоб ще додатково попрацювати. Але чи мені подобається оце WeWork on demand, тим, що я можу працювати з любого точки світу, штату. Тобто я не прив'язаний до місця. І на сьогоднішній день я вивчаю в Манхеттені всі WeWork, я працюю в різних. Подивитися, яке мені сподобається. І потім, коли мені щось сподобається, я можу оновити свій мембершип до $200-400 в місяць. І там без ліміту. Тобто я можу ходити хоч кожен день $200-300. Тобто на сьогоднішній день зняти офіс навіть в центрі Манхеттен нереально дешево. Якщо ви собі подумаєте, напевно, в Україні, в Києві офіс не знімеш за такі гроші. Ну, але це коворкінг спейс. Це не то, що у вас є свій особистий офіс, у вас просто є місце. Там кава безкоштовна, вода безкоштовна, всякі приколи безкоштовно. І також плюс в тому, що ви можете робити всякі мітапи. Ви можете робити мітапи, наприклад, збирати людей, якщо у вас є. Також, якщо у вас є зустріч, ви можете резервувати професійну конференц-рум за $25 в годину. І, ну, я не знаю, всі бенефіти є. Тому оце скільки коштує зняти офіс в США для свого бізнесу. І я рахую, що це дуже, це недорого. І також, якщо ви хочете дізнатися про це більше, я включив посилання під цим відео. Або просто можете зайти за посилання iporada.com/WeWork і дізнатися більше про їхні плани, так як в них є плани навіть для цілих компаній. Я недавно зустрічався з своїм колишнім босом, і він каже: Андрій, чесно, я зараз думаю, можливо, перейти повністю на WeWork. Тобто платити membership, цілий офіс, ви можете мати цілий офіс. І чесно, всередині вони нереально круті. Я трохи встаюся, але як зараз буду ще раз заходити, то я знімлю, які вони всередині. Ну, вони всередині такі, щось наподобі, як Starbucks, такі індустріального стилю, дуже козі, в них прикольно сидіти, там прикольні люди тусуються завжди. Ну, я маю на увазі інтересні бізнеси, тобто познайомитись можете з кимось прикольно. Так що це був «Бізнес в США», крутеньке відео про те, як можна зняти офіс в США для свого бізнесу. Все, па-па.